Я хочу вам, шановні мої дорогі українці, розказати наші вимоги до бюджету і наші пріоритети. Тому що в тому законопроекті, який вчора проголосували, ми бачимо, як хочуть поділити. Але ми не бачимо пріоритетів, ми не бачимо стратегії. Що пропонує Радикальна партія? Перший пріоритет до бюджету наступного року і стратегія – це підвищення доходів українців, підвищення заробітних плат, підвищення пенсій, підвищення соціальних стандартів. Це єдина можливість вирвати Україну з бідності і з сировинної залежності. Запропонований урядом 3700 мінімальна зарплата на наступний рік – це несправедлива зарплата, тому що вона мала, тому що вона не дає людям достойно жити на цю зарплату. За оцінками Міністерства соціальної політики, прожитковий мінімум у вересні був 3800 за гаком, а нам пропонують на весь 18-й рік мінімальну зарплату 3700. Тому команда Радикальної партії пропонує мінімальну зарплату з нового 2018 року 5 тисяч гривень на місяць. Чому важливо збільшення мінімальної зарплати? Тому що мільйони людей живуть на мінімальну зарплату. А крім того, до мінімальної зарплати прив'язано зростання середньої зарплати по країні, збільшення єдиного соціального внеску до бюджету пенсійного фонду. І як наслідок, є можливість у цьому новому 2018 році знову піднімати пенсії для людей. Тому що коли від мінімальної зарплати ми отримаємо нові надходження до пенсійного фонду, ми зможемо підняти пенсію тим людям, які мають великий трудовий стаж. Але в них була маленька зарплата, і внаслідок цього їм мало підняли пенсію. 100 гривень, 200 гривень. Ми хочемо, щоб людям підняли пенсію 1000 гривень плюс, 2000 гривень плюс. Тому наша вимога – мінімальна зарплата 5 тисяч гривень на місяць, мінімальна пенсія 3 тисячі гривень на місяць із нового 2018 року. Оце наші пріоритети і наші вимоги. Другий наш пріоритет – енергомодернізація. Не на субсидії, а на заміну вікон, дверей, котелень, теплотрас. Для того, щоб люди менше платили тарифи за комуналку. Для того, щоб менше споживали енергоносіїв. Третій наш пріоритет – модернізація основних фондів. Для того, щоб українці мали можливість працювати і заробляти. Дешеві кредити для бізнесу, нові робочі місця для українців, нові ринки, внутрішні і зовнішні для української продукції. Більше продавати української продукції, більше валюти приводити в Україну для того, щоб була можливість людям працювати у своїй рідній країні. Наш пріоритет – це підтримка сільського господарства, це підтримка переселенців. Це оборона і безпека країни. Оце політика Радикальної партії, яку ми хочемо втілити в бюджеті нового 2018 року.